премудрість. Послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Братя, хто вважає на дні ради Господа, на них вважає. І хто їсть ради Господа, бо ж дякує Богові. І хто не їсть ради Господа, не їсть і дякує Богові. Ніхто, бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для самого себе. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли вмираємо для Господа, вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо ми, Господні, на це, бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Алілуя, алілуя! Мир тобі, премудрий, алілуя!